наша така добра, мила, чарівна жінка, яка сприймає Всесвіт ось ти отією доброю душею і щирим серцем. І потім ви це все передаєте в творах своїх і лягає це все пензлем на ось ці чудові картини. Це лише деякі штрихи, що характеризують Ніну Корсунь. Нині їй вже 80. Але це тільки по паспорту, а в душі і в кількості її енергії то позаздрять набагато молодші. І головне, що Ніна Василівна невтомно продовжує ділитися своїм багатим всесвітом і своїми учнями різного віку. Низький уклін вам за те, що ви робите, тому що ви своєю творчістю надихаєте дітей на добро. На те, щоб вони з позитивом сприймали навколишнє середовище, на те, щоб вони цікавилися і своєю рідною батьківщиною не лише на сторінках творів, але і природою. Ви творите якусь чи це рядки, чи це картину, але уже у вас у думках уже є наступна ідея, що відкрити, що зробити. Тому, користуючись нагодою від міського голови, я хочу сьогодні від всієї нашої команди, якщо не побоюсь, напевно, від нашої громади, подякувати за те, що ви є. Тетяна Карло назвала Ніну Корсунь людиною-легендою, що дуже збагатила культурне життя Сміли. І це не просто гучні слова. Всі, хто знайомий з творчим доробком художниці, поетеси, письменниці, в цьому переконані. Кожен чогось вартий, а є дійсно особистості. Дійсно особистості. І його знає, мабуть, кожен смілянин, я так думаю, тому що ви скрізь. Ви скрізь. Ви поет, ви художник, ви вчитель, ви керівник студії різних колективів. Ви дійсно надзвичайно талановита людина, справжній митець. І ви одна з небагатьох тих людей, тих смілян, які творять нашу історію, історію нашого міста, культуру, культурну спадщину нашого міста, збагачують її своїми такими прекрасними творами. Інтелігентність і елегантність Ніни Корсунь просто в усьому. В її зовнішньому вигляді, в кожному її творі найголовніше у ставленні до людей. Навіть на своєму творчому вечорі вона у відповідь на теплі слова про неї щиро роздавала подяки, компліменти всім оточуючим, бо твердить, без багатьох людей, що йдуть із нею по життю, не уявляє себе. Поетам всіх віків була потрібна муза, а жінці хто потрібен, якщо вона поет? Ніна Василівна Корсунь вирішила це питання по-своєму. Вона взяла пензель до рук, взяла фарби і почала малювати. Тепер озирніться навколо. Ви бачите, що потрібно. Оце її відповідь. Ніна Василівна, хай вам пишеться, хай вам твориться. Хай фарби бринять, звучать і яскравіють на радість людям. І нехай слово горнеться до вашого пера і тішить вашими новими поетичними образами. Талановиті люди дуже ранимі, тож Ніні Корсунь, твердить вона, щастило, щоб були ті, хто підтримав, направив, дав силу. І Всесвіт починав через неї дарувати всім нам її картини, поезії, прозові твори. Такою опорою для мисткині були і її колеги, з якими працювала у гімназії імені сенатора. Коли я виїхала на Урал, приїзд моїх двох подруг Тетяни Юрівни і Алли Миколаївни Ганущенка, це теж був такий з їх боку просто подвиг. Вони приїхали до людини, яка була в важкому стані хворобливому, яка покинула Україну, яку дуже любила, і нехотя поїхала я туди. І ви знаєте, я все підтримала. Це наче в мене ще один стержень вставили і крила розправили, і вони ще не поїхали, а вірші вже повелись. І тому я вдячна за всю ту критику, за всі ті підказки, за всі ті діалоги, за ті спори, що ми з вами вели. І думаю, що і далі ви будете вести мене по життю. Бо ваша підтримка мені край необхідна. Ніна Корсунь, росіянка за народженням, стала українкою по духу. Тому на цю землю постійно поверталась. Тут її творчість розкрилась наповну. Хтось допомагав їй розправити творчі крила, а комусь і вона стала старшим наставником. Так допомогла Смілі пізнати таку поетесу, як Надія Санджарівська. Дуже одержу,
так думає, що в мене я їй славу спою. Тому що це все відповідає. У нас одна енергетика, вона спилась. Ніна Васильівна, я так вдячна, що я на цьому запиті. Це для мене велика честь. От тут стояти перед таким... Я вам, вдячна. Продовжуйте, не буду перебивати. От тут стояти перед таким прекрасним колективом, цвітом нашої сміли. Я хочу приєднатися до всіх рішта. Я в цій жінці відчула силу. Так, жіночу, але без меж. Я в цій жінці відчула силу, і, здається, мені ви теж. Ні, не ту, що вдягає берці, і не ту, що тримає меч. Її сила у щирім серці, що сховалося поміж плеч. Я в цій жінці відчула силу в елегантності і думках. Тож для неї пишу курсиво. Будь щаслива в своїх руках. Творчі ювілярці дарували не лише вірші, а й пісні. Одна з них була написана на її власній поезії. Сюрприз створили колеги по викладацькій роботі у будинку дитячої та юнацької творчості. Знайшли вірш у Фейсбуці на сторінці Ніни Васильівни. Клали на музику більш ранні поезії ювілярки. Хоча вона чесно зізнається, коли пише, геть не уявляє свої рядки піснями. На творчому вечорі залу прикрашали і картини Ніни Корсунь. Вона професійно малює сама і навчає цьому своїх учнів. І маленьких у дитячій студії «Перлина» в БДЮТ, і дорослих в творчих об'єднаннях на базі бібліотечних закладів. Ще пані Ніна надзвичайно прогресивна людина. Це позначилось і на її викладацькій роботі у гімназії. У вчительській когорті її теж завжди поважали. Я думаю, що сьогодні в нас свято сміли. Ювілей. Корсунь – це наше смілянське свято, тому що таких людей і жінок особливо нема в нас у Смілі. Багато талановитих є, все. Але ж саме основне, що ця жінка десь із якоїсь далекого Уралля, Приуралля, Зауралля, я не знаю де. Ось. Я вчора, оце ж думаю, йду, проглянула всі ті книжки, оповідання я перекладала, знов наривілася, думаю, не буду нічого говорити вже, не треба. Жінка сім'ї репресованих. Жила серед репресованих, там такі потрясаючі, душу рвучі оповідання, все. Оце людина, мабуть, відродження. Знаєте, от відродження такі були люди, писали картини, вірші строїли, будували мости. От, оце отака жінка, ви бачите? Прекрасні поезії, прекрасні, я нічого не буду говорити. На жаль, вже багато років творчі вечори ювілярки збігаються з вшануванням трагічних сторінок в історії України. Тож на завершення вшанували всіх невинно убієнних жертв голодоморів та сучасних полеглих борців за незалежність України. Загалом, твердить Ніна Корсунь, напад росіян на Україну – це її власний біль, який вона досі не може усвідомити. Та продовжує свою боротьбу словом, пензлем та всім творчим потенціалом, яким її наділив Всесвіт.